Побратими, було представлено три компанії, які є зацікавлені в даній забудовній ділянці в місті Вишневому. Не на одному засіданні робочої комісії забудівельних компаній так і не було надано документацію, загальну документацію компанії. Ми тільки розмовляли про компанії. Звертали увагу на те, що юридично юриста не було взагалі. Скажіть, яка є 100% гарантія будь-якої забудівельної компанії в тому, що хлопці, захисники вітчизни, отримають ці квартири? Гарантія якась є? Вчора у нас було зібрання адвокатів. Ми вислухали всі рекомендації, ми просмотрели всі бумаги. Большинством голосов ми проголосували за Адю. Було проти два чоловіка. Коля и Гриша. Я не знаю, с чем это связано. Возможно, им что-то пообещали. Остальные все отбойщики проголосовали за. Поэтому я не понимаю, для чего вообще это обсуждать. Мы голосуем за себя, мы за себя все проголосовали, вопросом поставлена точка. Я рекомендую сільського комісара до Київського району Підмосковних Гончарів. Чуть більше місяця назад ми були відповідно питання, насамперед, знову ж таки є. Стосовно забезпечення учасників бойових дій земельними ділянками або виділення квартир. На сьогоднішній день, як я зараз і повторююсь, і зараз, і тоді доповідав, що найгірший стан справ знаходиться саме місто Вишневе. Проводилось комплекс робіт, це десь більше, ніж півроку, знаходиться, шукався інвестор, забудовник, який би надав би допомогу, побудував і видав би ці квартири учасникам бойових дій. На сьогоднішній день і під час моєї попередньої доповіді, знову ж таки, такий забудовник був знайдений і насамперед, яка була гарантія для учасників АТО? Це 100% передача квартир безпосередньо від забудовника до учасників АТО. На сесії ми говорили, і знову ж таки, рішенням депутатів була створена ця комісія. Комісія засідала більше місяця. Я вам скажу, що був присутній на цій комісії, але практично комісія свої задачі не справилася, тому що вони на сьогоднішній день винесли на розсуд депутатів три фірми, а повинні були зробити одне рішення конкретне. Тільки на четвертій сесії все-таки вдалося нам із атошниками добитися, щоб до всіх забудовників поставили однакові критерії. Це їх було винесено 4. Перший критерій, навіть того список, який вам передали, там не внесено самого основного критерія, про який я скажу. Перший критерій – це видача від 40 квартир учасникам АТО однокімнатних квадратурою від 38-40 квадратних метрів. Це перший. Другий. Це однозначно для міста це дитячий садочок на цій території. Третє, це однозначно перенесення за рахунок забудовника автостоянки, яка на сьогоднішній день є проблематична, але ми всі розуміємо, що люди купують автомобілі, це потрібно вирішувати. Це третє питання. Четверте питання, саме основне, це гарантії забудовника передачі квартирам учасникам АТО. Якщо от вчора тільки що стало переді мною, да, ми збиралися, ми передивилися всіх забудовників, але ж лише один забудовник зустрічався безпосередньо з учасниками АТО безпосередньо. Ні в сесійній залі, не там, де, а іменно там, де ми всі збираємося на протиполежному кабінеті. Запрошували інші, вони не приходили. Запрошували. Прийшов цей забудовник, він показав приблизний план, що він хоче побудувати. Коли виникли спірні питання, цей же саме забудовник каже, надо вам автобус, їжджайте там, де ці квартири будуються, подивіться по іншим забудовникам, по іншим учасникам АТО, як передаються квартири чи не передаються, є договори чи немає. Цей же забудовник відкрито ще місяць назад роздав на електронній адресі, щоб кожен міг почитати цей договір, поспілкуватися з юристами, з іншими питаннями і задати щось, внести якісь пропозиції. Сьогодні на сесії прийнято було багато важливих рішень, і у відношенні, зокрема, у відношенні побудови житла атовців. Як ви будете контролювати? Да, одне із головних питань, яке турбувало атовців і взагалі місто Вишневе, тому що, скажу відверто, у мене батько учасник бойових дій в Афганістані. Він має, скажімо так, посвідчення. І крім посвідчення, більше, на жаль, держава не попіклувалася і нічого він не отримав в своєму житті. Да?
Тому хотілося зробити дійсно цим хлопцям, які буквально там рік тому, два роки тому назад побували на передовій, побували, захищали батьківщину, і щоб з ними не трапилась та сама ситуація, щоб дійсно наступні покоління бачили, що якщо людина йде, захищає свою батьківщину, їй відповідно депутати, як представники громади, підтримують їх і надають соціальні гарантії, житло, йдуть на зустріч, що дійсно про них піклуються, щоб вони не залишились такими ж незабутими людьми, як більшість людей, учасників бойових дій, чорнобильців, соціально незахищених верст населення в нашій країні. Тому починаємо зміни сьогоднішнього дня і по, скажімо так, заслугам тих хлопців, які дійсно заслужили це, відвелась земельна ділянка під будівництво їм під будівництво квартир, багатоповерхової будівлі і, відповідно, квартир, надання квартир атовцям. Я вважаю, це дуже хороший приклад і дуже правильне рішення. Я хочу до вас звернутися, все ж таки, я повертаюся до того питання, що нам відповісти сім'ям учасників АТО, ті, які в списку, ідуть від 41 по 60-й? Тут немає основного критерію. Гарантії передачі квартир. Все. І ми вже говоримо там про 70, можна написати і 100 квартир. Але ми запитаємо, якщо архітектора, яка спроможність побудувати там 70 чи 50 чи 40. Можна побудувати і 100-етажний будинок, але чи він буде там стояти. Але знову ж таки, критерія саме основного гарантії отримання квартири немає. Хоча я ще запитати, Василь Іванович, це ж не всі ж критерії, які тут записані. Хто його готовий цей листок, щоб не зрозуміло. Зарані вам роздали живу інформацію. Щодо контролю, контролювати, скажу так, в першу чергу буде міська рада, тому що дозволи там на проєктну документацію, на комунікації, це все надає все одно міська рада. Тому я думаю, що ніякий забудовник не зможе побудувати повноцінний там будинок, якщо не буде відповідних дозволів. Тому він повинен буде просто виконати свої зобов'язання перед хлопцями. Відповідно, хлопці отримували договори, про що сьогодні говорилось, попередні ознайомлювали з ними. Була комісія місяць часу, де були інші представники забудовників, які давали свої пропозиції, свої договори на вивчення. І, відповідно, прийнято було рішення. Я бачу, що представників від громадської організації учасників АТО, вони більш були направлені, націлені, мені особисто про це говорили, до першого забудовника. Тому, відповідно, ми його і підтримали, щоб не було потім ніяких дорікань. Ви особисто також підтримували їх рішення? Так, особисто також я підтримав. Перше, компанія «Атіка» буде забезпечувати фінансово. Всі квартири будуть 100% проплачені коштами від компанії «Атіки» на чеки, які отримують хлопці на руки. Львівська мрія – це акційна, буде в них акційна, то буде підписаний інвест-договір за 1 гривню. І третя компанія – це українська будівельна компанія, яка не визначилась і покладає це питання на юристів Вишневої міської ради. Стосовно договорів. На комісії було, так як у нас Сергій Нагорняк має штат юристів, йому було запропоновано розробити пакет документів, проєкту договору суборенди і договорів з хлопцями. На наступну комісію Сергій Нагорняк не приїхав, і ми домовились, що на понеділок він покаже ці договори. Було підготовлено такий лист, але договорів ми не бачили. Про що ми можемо балакати? Про яке лобіювання? Ви будете всі казати, що ми лобіюємо якусь компанію. Давайте якось дотримуватися здорового глузду. Знову хочу звернутися до Сергія Нагорняка, так як він до мене звертався і так далі. Послухайте, будь ласка, я вас слухав.
По-перше, на рахунок того тих атошників, які, наприклад, зараз слово йде мінімум про 40 квартир, які не потраплять, наприклад, до цього списку. Відносно списка, список зараз складається. І документи хлопцями доносяться. Тому зараз мова не йде про список. Він буде коригуватися ще робочою групою безпосередньо. Він туди буде виноситися. Тому давайте зараз не будемо на цьому спекулювати. По-друге, Сергій Володимирович, я розумію, що всіх атошників ми цією земельною ділянкою не перекриємо, навіть якщо нам дадуть 100 квартир, розумієте? А атошників більше 100. І я переживаю за кожного атошника, на відміну від деяких наших депутатів. І до мене так приходять з питаннями, я відповідаю хлопцям, як є, мені приходити нема чого. По-друге, Сергій Володимирович, це безпосередньо вже питання до вас, прохання, як до депутата, як до людини зовсім не бідної. Наскільки мені відомо і нашим хлопцям, ви являєтесь керівником одного з будівельних компаній і так далі. Тому я звертаюся до вас зараз перед усіма офіційно, виділіть хоча б декілька квартир, які б ми могли передати безпосередньо нашим атошникам. Як бачите, хлопці підтримують цю пропозицію. І знову ж, ми будемо звертатися не тільки до вас, тому що ми на вчорашніх загальних наших зборах прийняли рішення, створили ініціативну групу, яка пройде по всіх забудовниках міста Вишнево. Тому, користуючись такою нагодою, я звернувся і до вас. Тепер відносно наступного питання. Хочу сказати, що я являюсь на даний момент головою осередка в місті Вишневому Києво-Святошинської організації, учасників АТО. Знову ж, наголошую на тому, що я не маю повноважень приймати одноосібне рішення підтримати ту чи іншу компанію. Послухайте мене всі, не маю. Ззаді вас сидять хлопці, учасники АТО, і ви можете в кожного запитати про це, маю я такі повноваження чи ні. Я тільки маю право висловлювати думку більшості учасників АТО. Тому я її хочу донести, думку більшості учасників АТО. Вчора на 19:30 були запрошені атошники міста Вишневого по максимуму, які зійшлись і було озвучено по всіх трьох будівельних компаніях інформацію, яка озвучувалась також на робочій групі. І ці листочки, які зараз тут пороздавались, знову ж, я говорю на те, що там інформація не повна. Наприклад, як вже говорилось, та інформація про процедуру безпосередньо передачі квартир учасникам АТО, вона там чомусь не вказана. Тому давайте вже, якщо ми будемо чесні, то давайте будемо чесні до кінця. Тепер відносно того позиції учасників АТО. Я говорю про те, що вчора зібралися і більшістю голосів, переважною більшістю, була підтримана Атіка, компанія Атіка «Орлан Інвест». Це я говорю не за себе, це я говорю за хлопців. Вони сидять заді вас можете запитати. Я не придумав і мені приходити нема чого. Я на даний момент процентів на 70 думаю, що половина атошників вчора, не розібравшись в вопросі, і не подумали, що дійсно. От Андрій каже, голова спілки від окремленого підрозділу, що будемо рішати далі. Ви подумайте, ребята, коли це буде рішатися? Де це є земля? Є земля, яка під судом. А чи буде вона виграна? Хто знає, хто може дати гарантію з депутатом? Ніхто цих гарантій дати не може. Тому ці 40 квартир, я думаю, що це буде окончательний результат. Більше ніхто нічого не отримає, так як афганці, це робиться всі останні. Тому подумайте про це, в першу чергу. Чи 72, чи якщо уменшити квартири в об'ємі, то можна отримати їх намного більше. Може додатися 5-10 квартир. В принципі, все. Дякую. Во-первых, по своим показателям, я, например, у меня хорошая же площадь, я не попадаю в эти 40 квартир, это я знаю, например, уверенно, правильно? Ничего, я воюю за других. Дальше. Гриша там тоже разобравшись, говорил про 70 квартир. Я вам объясняю, по его стандарту, как я вчера слышал, это должны быть будки по 32 метра, мало семейка, кто там захочет жить. По моему понятию, пусть лучше получат 40 достойных, нормальных, чим 70 будок недостроєно. Воно таке цікаве. Вийшло в такі різні площини, атошники, не атошники.
Атошники теж різні люди серед них. Я вже і Падлюк за ці 2 роки бачив багато атошників. На фронті пристрелив би такого атошника, не те, що йому квартиру не давав би. І так далі. Це так, щоб для пересічного громадянина було зрозуміло, що атошник – це не індульгенція. І не якесь там право. Ви воювали? Що? Ви воювали? Так, я так, я воював. Все, питань немає. Я не просто воював, я вбив людей з того боку, можливо, більше, ніж тут зараз сидить. На відміну від багатьох атошників, які ворога навіть не бачили. Зрозуміла різниця? Ну, за всі потрібно. Я щоб було зрозуміло. Тому, люди добрі, все повинно бути по справедливості. Мені насрать абсолютно, яка компанія буде будувати. Я вам відверто скажу. Я вчора в телефонному режимі висловив свою позицію. Нам головне – це гарантії. Тобто ж, гарантії того, що той, хто буде будувати, виконає свої зобов'язання. Зобов'язання, які вони дадуть до того, як ми їм дамо дозвіл на будівництво. І друге – це якість будівництва, якість цього житла. Я бачив житло, яке робили для різних відомств, в тому числі і для СБУ, і для Міністерства внутрішніх справ, і для Міністерства оборони, яке виявилось потім фуфлом, а забудовника вже і пропав, і вже й близько немає. І не побоялись, не дивлячись на те, що це були відомственні там будинки. Тому, в першу чергу, мене цікавить, наскільки забудовник гарантує нам те, що будуть виконані зобов'язання. І друге – це якість цього житла. Абсолютно вірно сказали, не треба роздавати там малометражні якісь будки. Ми не роздаємо людям аби що. Треба давати нормальні квартири, хоч якось на перспективу. Совєтський Союз вже пропав, де давали тимчасово на 5 років якусь там, я сам прожив 15 років, 18 метрів, 4, з батьками і з братом. Якщо вже давати квартири, то давати нормальні, щоб людина могла собі туди і дружину привезти, і дитину там завести. Андрію, щойно завершилося ваше вирішення ваше питання. Чи задоволені ви? Як ви думаєте, яка перспектива все-таки? Насправді, знову ж хочу сказати, що це не тільки моє питання, а це питання учасників АТО. Я, можливо, виступав від, самих учасників АТО міста Вишневого, так як мене хлопці уповноважили. Відносно того, чи задоволений я чи ні, ну, я не можу зараз нічого абсолютно сказати, тому що тільки як я зараз дізнався, хоча і про це мені раніше говорили, я це уточнив, і наш мер підтвердив, що буде наложене вето. Тому я розумію, що це ще не все, нам потрібно далі прийдеться обговорювати це все питання, будемо вже зустрічатися цілеспрямовано з конкретним забудовником, будемо розробляти юридичні договори, ну, там план будівництва і так далі. Робоча група, та яка була створена на минулій сесії, вона буде продовжувати працювати, тому що у нас ще багато невирішених питань, і сказати, чи задоволений, чи не задоволений, я не можу. Ну, тобто, ви все-таки думаєте, що знайдете порозуміння між собою, між хлопцями? Ну, насправді порозуміння між хлопцями воно є. Деякі окремі хлопці, вони мають там якусь свою думку, скільки людей, стільки й думок, але я озвучив позицію більшості, тому що я не міг озвучувати позицію меншості. Та меншість, яка була, вона також виступила, озвучила свою позицію. Ну, в кожного є свої думки, але я знову ж хочу сказати, що ми одне братство, учасники АТО, і безпосередньо нас об'єднує саме місто.